Всім привіт! Виникла в мене ось така проблема. Комп'ютер підключений за допомогою кабеля до шкільної мережі, але він бачить, що мережа, бачить, що він підключився, але пише, що невідома мережа і IP-адреса не має допустимого параметру. Отже, що робити в цьому випадку? Тобто все працює, але інтернет не бачить. Ми відкриваємо параметри мережі, налаштування адаптера і дивимося, що з нашим адаптером не так. Ну, зазвичай його може не бути драйвера. Тобто отут ми нічого не побачимо. Тому ми ось тут на мій комп'ютер в любій папці клацаємо властивості, диспетчер пристроїв і шукаємо той драйвер, який у нас немає. Тобто, якби у мене ось цей мережний адаптер, його не було драйвера, у мене отут би був би невідомий пристрій або якийсь інший пристрій із таким значком, жовтеньким знаком оклику. Тому я міг би клацнути «Обновити драйвер», автоматичний пошук в інтернеті, і Windows би знайшла. Але Windows мені повідомляє, що на даний момент встановлений потрібен драйвер, і інший не потрібно. Тому я міг би драйвер знайти на офіційному сайті виробника. Тому я зайшов на Realtek. Ми можемо ось таким чином відкрити властивості, сведення і ID оборудування. Ось це назва нашого, ідентифікаційна назва, так би сказати, нашого обладнання. Кожне обладнання має ось таку адресу. І по ній ми можемо прогуглити певні драйвери. Тобто я зайшов на сайт виробника, скачав драйвер, але його встановка нам нічого не дала. Таким чином, при першій встановці, більш за все, що драйвер прописав непотрібне, щось непотрібне, і нам потрібно це виправити. Отже, це вікно не закриваємо. Дуже багато часу на пошук проблеми пішло. В інтернеті дуже багато інформації. Ось таку інформацію я знайшов. Тобто кожен практично по цій проблемі пише цю інформацію. Але я гадаю, на даний момент вона недоцільна, тому що більшість комп'ютерів у нас з такими самими параметрами працює. І тому потрібно шукати десь в адресації. Якщо IP-адреса недоступна, то десь, мабуть, в адресації. І коли ми відкриємо налаштування адаптера, побачимо, що тут у нас іде ідентифікація і невідома мережа. І якщо ми натиснемо стан нашого комп'ютера, отут відомості, сведення, я побачив, що отут у мене в MAC-адресі по нулям. Тому мені потрібно змінити цю MAC-адресу. Цю MAC-адресу я змінював через реєстр. Отже, як зайти нам в реєстр? Ми натискаємо WinR і коротку таку команду regedit зайти у редактор реєстра. Натискаємо ОК. Ось у мене редактор реєстра. Отже, мені потрібно зайти в ось таку гілку. Ну, я цю гілку ось знайшов, тобто крок за кроком. Ось одна папка, потім інша папка, інша і так далі. Коли ми дійшли до ось цього пункту, до цієї гілки, у нас тут дуже багато параметрів. І нам потрібно проклацати один за одним і знайти, де наш пристрій. Ми це дізнаємося, що наш пристрій по ID обладнанню, яке ось тут саме ми ось дивилися. Тобто таким чином ми бачимо ID нашого обладнання і ми знаємо, що це воно. Далі. У нас є ось такий запис Network Address. Його саме і потрібно поміняти, тобто подвійним клацанням клацнули і змінили, ну, ви можете також змінити на ось таке, якщо у вас така проблема і у вас тут нічого немає. Або у мене стояла зовсім інша адреса. Тобто якась циферка, можливо, хтось із програмістів переплутав і уже ось такий параметр. Тому я ось поміняв в інтернеті, я підглянув ось таку адресу, я її вніс. Якщо у вас її ось такого пункту немає, то ви по даному обладнанню клацайте правою кнопкою «Створити строковий параметр». І ось тут у вас створюється строковий параметр. Ну, я його видалю, так як він у мене є, я не буду. Цей строковий параметр ми називаємо «Network Address» і вносимо ось ці дані. Після цього ми це все можемо закрити. Так, це нам також не потрібно. Після цього ми відключаємо наш мережний адаптер. Ще раз показую, де його знайти.
клацаємо на мережу, параметри мережі, налаштування адаптера, виключили і таким самим чином правою кнопкою його включили. Все, після цього інтернет працює. Тобто ось така невеличка проблема, яка зайняла дуже багато часу, але для мене це буде новим таким досвідом, про який я вам також розповів. Отже, на цьому гадаю все, я гадаю зрозуміло. Дякую за увагу, підписуйтесь, можливо буде щось цікаве для вас.